Виставку вишитих картин стацій «Хресна дорога Христа випробовування України» відкрили в Українському домі у Тернополі. Авторами 14 робіт є заслужені майстри народної творчості України Ярослава та Олег Лектеї. Як кажуть вони, у кожну із картин вклали душу. Подружжя почало вишивати картини ще у 1998 році. Допомагав їм син Віталій. Завершити задумане хотіли до 2000-ліття Різдва Христового. Проте у родини трапилося горе. Загинув син. Ми вирішили ту роботу припинити, бо самі розумієте, нам було тоді трошки не до того. Але коли ця робота була припинена, ми ще пам'ятаємо, що син сказав, шкода, що ми не встигаємо до 2000-ліття. І коли вже сина не стало, ми так з чоловіком подумали, що якраз от згадали ті слова сина, і ми вирішили, що роботу потрібно докінчити, значить вона повинна була жити, продовжуватися. Встигнути втілити у життя задумане родина змогла завдяки допомозі небайдужих людей. Нам допомагали люди, місцеві тернополяни, які були згідні допомогти нам, тому що ми самі були б не впоралися просто фізично. І я їм дуже вдячний за це, тому що вони, як і Симеони, помогли нам нести свій хрест. Адже головна ідея цих творчих робіт – це пам'ять про нашого сина, який започаткував з нами цю роботу. І, на жаль, його з нами сьогодні немає. Це пам'ять про нього. Зі всіх робіт найціннішою для Ярослави та Олега Лектеїв є перша стація. Саме до вишиття цієї картини встиг долучитися їхній син. Кожна із 14 робіт вишита півхрестиком. На них зображений шлях Ісуса Христа на Голгофу. В кожній картині ми можемо побачити життя конкретно кожної людини. І кожна людина, яка дивлячись на ту чи іншу картину, стацію так називаємо, вона може побачити якісь порівняння зі своїм життям. А сьогодні, в такий важкий час, ми бачимо, як ми живемо, яка в нас проблема. І ми це порівнюємо теж з хресною дорогою нашої країни. Виставку вишитих картин стацій показували у різних містах України. Із 2000 року роботи експонували понад 100 разів. Ця робота була першою свячена в нашому храмі. І з того часу ми, кажуть, подорожуємо Україною. Оглянути вишиті картини можна до 14 квітня в Українському домі у Тернополі. Вхід безкоштовний. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.